Дитяче культурно-розважальне телевізійне талант-шоу «Розумахи до справи», яке відбувалося за підтримки Українського культурного фонду у студії ТРК «ВТВ+», завершилося. З нагоди цього відбулася прес-конференція. По-перше, це новий досвід, унікальний досвід. І взагалі такі проекти, ви знаєте, ну, їх треба вміти робити. У нас такого досвіду, скажімо, не було. І це, по-перше, ну, він дуже дав багато в тому, що ми пройшли певні етапи, нові знання. Це розвиток для нашої компанії. Участь у такому талант-шоу допомогла дітям перетворити свої мрії на соціально корисні проєкти, які спрямовані на розвиток міста, а також сформувала кругозір та навчила працювати в команді. Я взагалі не могла навіть уявити, що от стільки є аспектів, стільки всього потрібно брати до уваги. Стільки різних речей, ну, які не потрібно випускати з поля зору. І це дійсно допомогло сформувати якусь таку єдину точку зору, більш детальне уявлення про те, що потрібно все ж таки робити, щоб наш проєкт дійшов до етапу реалізації, щоб він сподобався людям, щоб люди про нього знали і все таке інше. На учасників талант-шоу чекало багато занять та тренінги від спеціалістів. Важливо, що діти не лінилися працювати та навчатися навіть на літніх канікулах. Жодна команда не пропускала занять. І хтось відпочивав. У нас був такий прецедент, що декілька дітей все ж таки вийшли з проекту, тому що вони поїхали до табору. А були навпаки інші приклади. Скажімо, Кирило Бородько для того, щоб взяти участь у проєкті, все ж таки він відмовився від безкоштовної путівки у престижний дитячий табір. Тобто різні діти влітку працювали, вони не байдикували. Вони дійсно набули дуже багато нових для себе навичок і досвіду. Розумахи представили багато проєктів. Кожен із них приніс би місту користь. Це врятування, по-перше, порятунок казенного саду на Шуменському, найпершого саду в історії, парку в історії Херсона, який зараз перебуває у занепаді і потребує якогось відновлення. І це розробка проєкту таким чином, щоб він був цікавий для людей, щоб люди туди приходили і щоб була якась така своя нотка сучасності з поглядом на минуле. З точки зору людей, їм буде цікаво приходити у місце, де буде все облаштовано таким чином, щоб можна було відпочити і сім'єю, тому що навколо великий спальний район. Саме облаштування воно поділено за тематичними секторами. Тобто у нас буде і встановлення альтанки для проведення культурно-освітніх заходів, і встановлення дитячого майданчику для тактильно розвиваючого. Буде канатне містечко з урахуванням того, що дерева відносяться до природозахисної території. Ми розробили це таким чином, щоб нічого не пошкодити і нічого не порушувати. Проект великий, тому він вже підходить до верхнього порогу бюджету великих проєктів, тобто 1,5 мільйона. У членів журі було відповідальне завдання – обрати проєкт, який переможе. Були от у Вікторії Гавринкової були питання по фінансовій складовій там чи ще щось. Вона їх задавала. Інколи це було зовсім незручно, але це було потрібно для розуміння. От потім уже це розуміння з кожною сесією, так. Да, воно на надходило було кращим. Так що ми максимально були толерантними до дітей, хоча сльози були, все рівно, зрозуміло, що без цього не буває. Було. Але це говорить про те, що як переживали вони за свої ідеї, і це теж дуже добре. І я вважаю, що чим більше буде таких от речей, ми будемо пропагувати, будемо проводити, тим збурювати суспільство наше для того, щоб воно розуміло, що ми можемо зробити будь-що, коли об'єднаємо свої зусилля. І навіть те, що в кінці об'єднали три проекти вкупу, це три різні школи, так, це три різні ідеї, але це теж є об'єднання, щоб не було, знаєте, з одного боку ми переживаємо за свою альма-матер, а з іншого боку ми робимо спільну справу. Тому нам треба вчитися в суспільстві жити разом і робити якісь речі. Такі проєкти, як «Розумахи до справи», приносять багато користі для громади та розвивають молоде покоління. Тож попереду багато ідей для проєктів, які охоплять ще більше талановитих дітей не тільки міста Херсона, а й всієї області.